Мацкей публікував коментар доктора Джорджа Мандроли під назвою «Experiment post myocardial infarction beta blockers – reduce the MI», в якому зазначено, що бета-блокатори втрачають свою клінічну цінність у так звану постреперфузійну еру. Ця точка зору базується на результатах дослідження реєстру Reduced Swedish Heart. New England Journal of Medicine опублікував результати клінічного дослідження Evaluation of Decreased Usage of Beta-Blockers After Myocardial Infarction in the Swedish Heart Register, Reduced Swedish Heart. Вони показали, що результати захворювання були лише незначно кращими в групі бета-блокаторів порівняно з групою без бета-блокаторів. Якщо дослідження відкрите, як було забезпечено рандомізацію пацієнтів для лікування бета-блокаторами, а не просто визначення їхнього використання. Я розумію, що рандомізація заснована виключно на коронографії та фракції викиду лівошиночка недостатньо. Доктор Мандрула також посилається на Clinical Outcomes with Beta-Blockers for Myocardial Infarction Meta-Analysis of Randomized Trials, опубліковану в американському журналі медицини, з твердим вердиктом – у сучасній практиці бета-блокатори не знижують смертність при інфаркті міокарда. Проте мушу зауважити, що методологія дослідження мала проблеми. Автори не коригували дані публікації, включені до дослідження, що є критичним через широку різноманітність досліджень. Зокрема, значно більше досліджень було проведено в епоху до реперфузії і значно менше в епоху після реперфузії. При дослідженні посеперфузійних досліджень рисунок 3 у статті стає очевидним, що загальна кількість пацієнтів у цих дослідженнях була значно нижча, ніж дослідженні COMET – Clopidogrel and Metoprolol in Myocardial Infarction Trial. В ньому загальна кількість хворих перевищила 45 тисяч. В інших дослідженнях загальна кількість була значно меншою. Таким чином, висновки статті базуються насамперед на цьому дослідженні. Однак, якщо ми подивимося на інше постреперфузійне дослідження, таке як EMIT, Esmolol, Myocardial Ischemia Trial, то виявимо, що Esmolol є перспективним у профілактиці переопераційної ішемії міокарда та пов'язаних з нею ускладнень. Чому тема мене захопила? Дослідження Reduced Swedish Heart проводилося на хворих з гострим інфарктом міокарда і збереженою фракцією викиду. Але в нашій медичній сфері висновки починають поширювати на бета-блокатори після інфаркту міокарда в цілому. Моя особлива думка полягає в тому, що нема підстав вважати, що бета-блокатори відійдуть на другий план у постперфузійну еру. Вони є відмінними ліками, їх потрібно тільки правильно використовувати. Якщо це робити, результати завжди виправдовуватимуть очікування. Бета-блокатори успішно відбили багато атак, відійдіть цю. Дякую за лайки та розповсюдження відео.